наша відповідь як депутатів, на яких поклала санкції Російська Федерація і пан Путін, Володимиру Путіну. 7 листопада 2018 року від Різдва Христового. Ти, президент, чорт московський і проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голим задом їжака не вб'єш? Не будеш сучити сину, синів українських під собою мати. Того війська ми не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою. От так тобі український народ висловив, плюгавче. Не будеш ти і свиней християнських пасти. Тепер кінчаємо, бо число знаємо, і календар маємо, місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і у вас. За це поцілую дуб у нас. І народні депутати, які підписались, Гончаренко, Севрюков, Барна, Онуфрік, Співаковський, Шверк, Чубаров, Артюшенко, Тіміш. Шановні колеги, хто хоче долучитись, на кого поклали санкції, долучитись до підписання цього листа, будь ласка, приєднуйтесь, разом відправимо нашу відповідь козацьку Путіну. Дякую. Слава Україні!